У нас запис, ми записуємо. Добре, давайте тоді починати. Так, як сказав Олег Петрович, у нас буде такий режим, що ми спершу слухаємо наших спікерів, пізніше вже буде час для запитань. Тому поки що слухайте уважно, занотовуйте. Так, а я передаю слово Макару Анатолійовичу, який в нас буде сьогодні головним модератором, який представить, ну, загалом, для чого ми тут зібралися, нашу мету нашого зібрання, так, і скаже кілька слів таких вступних. Так, я буквально такий імпульс хочу задати. Да, я Таран Макар, доцент кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету, голова правління Української асоціації американістики, яку ви теж уже добре знаєте. І я думав все-таки краще за все сказати тими словами, які Байден на початку сказав на інавгурації. Ці слова стосуються не тільки Америки, вони стосуються України і стосуються українсько-американських відносин. Да, що ми маємо much to heal, much to build and much to gain. Тому сьогодні наші шановані спікери вас трошечки ведуть в той контекст виборів, які визначали і траєкторію розвитку світу, і вибори, за якими в Україні. Я за кожними виборами слідкував, але так, як слідкували в Україні за цими виборами, це теж, можна сказати, феноменально і безпрецедентно. Тому що у нас весь Фейсбук постійно кипів, Трамп, Байден, Байден, Трамп, Байден і так далі. Вся ця такий теніс був. І відповідно, що американський контекст, він, як ви бачите, для українців тут, він надзвичайно просто цікавий, він десь вітальний, можна сказати так. Що все це сприймається крізь призму наших почуттів, інтересів і наших, так мовити, планів держави Україна для виживання. Оля, будь ласка, представте трошечки конкретніше пана Адріана і Ореста. Так, звісно, ми дуже раді вітати наших основних спікерів сьогоднішніх. Так, Адріана Кармазина вже наша аудиторія добре знає, тому що Адріан вже з нами не вперше. Нагадаю, що Адріан Кармазин тривалий час був журналістом і директором Української служби «Голосу Америки». З 2005 по 2015 рік він один із рекордсменів на цій посаді, мало хто так довго утримувався на ній. Ну і зважаючи на те, що фактично майже всю свою кар'єру журналістську він побудував саме в цій службі, а ви знаєте, що вона є урядовою, він багато знає не лише про вибори, але й про різні такі політичні перипетії і про власне ставлення в Штатах до українців, до України, тому що це він також відстежував і професійно, і тому що він належить власне до української діаспори. Тому він таким є дуже для нас цікавим і важливим спікером. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що він дуже гарно вміє розповідати, тому ми з задоволенням завжди готові його слухати. Другим нашим спікером, ми дуже раді, що пан Орест теж до нас долучається, до нашої компанії, є Орест Дичі Київський, людина, яка теж дуже близька до урядових кіл у Вашингтоні. Він майже 40 років, власне, був біля Конгресу Сполучених Штатів Америки. Він працював тривалий час у комісії США з безпеки та співробітництва в Європі, Гельсінська комісія так звана. Також він був заступником голови правління Американсько-Української фундації, ну, власне, і Адріан також має відношення, певне, до цієї організації. І вони обоє є експертами Української асоціації американістики, яку очолює Макар Анатолійович, і до якої багато хто із наших колег входить з нашої кафедри. От намагаємося якось розбудовувати американістику в Україні, і дуже вдячні, що наші колеги, партнери із Сполучених Штатів нам допомагають в цьому і долучаються до наших заходів. І також хочу наголосити, що наша тема сьогодні, як ви знаєте, не просто вибори, так, але і перспективи українсько-американських відносин в контексті цих виборів. Тому нам важливо, що і Адріан, і Орест добре знаються на цій темі. Вони, як аналітики, відстежують різні вибори, які відбувалися і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки. І в Адріана, зокрема, було кілька репортажів дуже цікавих і статей написаних про те, як українська громада реагувала на вибори, так як українці представлені були у передвиборчих кампаніях і демократів, і республіканців. Орест теж постійно є дописувачем кількох поважних видань і теж відстежує це і розглядає різні варіанти. Як ви вже чули, мабуть, коли долучалися перед початком нашої офіційної частини, Орест сказав, що він не один раз був спостерігачем
спостерігачем на виборах в Україні і може також порівнювати ці всі речі. І водночас, і ще останнє, що я маю про них сказати, що вони обоє належать до української діаспори. Ви бачите по їхніх іменах, так, що вони американські українці. Вони походять із Клівленда, Огайо, це такий куточок, один з осередків важливих українців в Сполучених Штатах. От один з таких дуже гарних центрів, красивих, з церквами, з громадою потужною. І, власне, вони виросли в цих традиціях, хоча вони народилися в Сполучених Штатах Америки, але вони мають симпатії до України. Це зрозуміло. Ви можете оцінити їхнє знання української мови. Мало хто з нас так добре знає англійську мову, як вони українську, хоча могли б цього не робити. Так, і тому це також і для нас цікаво, і ми цінуємо, і дякуємо їм за це, за підтримку України. І сподіваємося, що всі сьогодні отримають задоволення. І спікери від спілкування з нами, ну і ми, звичайно, від тієї інформації і від тих знань, якими вони з нами поділяться. Я дякую і запрошую до слова Адріана. Адріан Кармазин, будь ласка. Шановні студенти, таке уточнення невеличке. Спочатку пан Адріан виступить, потім пан Орест. А в кінці ми вже поєднаємо ці дві теми і можна там писати питання. Ми будемо, потім у нас буде да, question and answering там і так далі. Оцей блок, пане Адріане. Дякую, мене добре чути? Так. Так, дякую Ольго, Макаре, Олегу за запрошення, за теплі слова. Мені дуже приємно бути з вами сьогодні. Дякую всім учасникам, що приєдналися до нашої розмови. Мені було цікаво те, що Макаре згадав про гарні слова Байдена, але я мушу трошки це збалансувати з тим, що з такими новинами, що зараз, ну, є дуже багато новин, очевидно, про нового президента, про його різні вже перші рішення, але також варто згадати, що наші медіа звертають увагу на те, що вчора лідер республіканців в Палаті представників який осудив те, що відбулося в нашому конгресі, тобто вторгнення бунтівників сотень їх 6 січня до Капітолію. Він сказав, що Трамп несе, він говорив раніше, що Трамп несе певну відповідальність за це, за цю провокацію. А вчора він поїхав, полетів до Трампа на ради, і вони там радилися щодо так, щоб примиритися з Трампом і поговорити про те, як Трамп може посприяти республіканцям на наступних виборах до Конгресу. Так що це такий цікавий нюанс під текст, що і навіть лідер республіканців в Сенаті, він так само осуджував це вторгнення поведінку Трампа, провокації Трампа щодо того раніше, що треба розглядати питання імпічменту, а зараз трошки холодніше ставляться республіканці щодо цих питань. Так що це такі цікаві нюанси. Так що, незважаючи на те, що говорить президент Трамп, все ж таки Джо Байден виграв ці президентські вибори, як вам відомо, я так просто згадаю конкретні цифри, щоб надати такий контекст. Так що в Байдена було 81 мільйон голосів приблизно, в Трампа 74 мільйон. Так що розрив між ними в 7 мільйонів, це досить переконлива перемога щодо загальнонаціонального голосування. Розрив відсотково, це десь 4%. А Байден трошки більше 51%, Трамп майже 47%. Так що це досить така конкретна, зрозуміла перемога. Але вона нічого не означає, бо в нас все національне голосування, ми так не вибираємо своїх президентів. Йдеться про 51 окремі вибори, так, це 50 штатів плюс Вашингтон, і тут кожен штат має певну вагу.
нашому так званому Electoral College, електоральна колегія. Так що такий штат, як мій рідний зараз Мерленд, має 10 балів в цій системі, Каліфорнія 55, такий штат, як Вайомі, 3 бали, так мовити, 3 голоси. Але навіть в цій колегії Байден мав досить переконливу перемогу, 306 голосів напроти 232 голосів для Трампа. Байден відвоював для демократів, так би мовити, Пенсильванію, Мічиган і Вісконсин, який Трамп 4 роки тому відвоював від демократів. Плюс Байден додав собі для демократів цього разу Джорджію і Аризону, де вже десятиліттями перемагають республіканці на посаду президента. Так що це був такий досить переконлива перемога для Байдена. І так само, можливо, цікаві для вас така деталь, що за останні 8 президентських виборів в Сполучених Штатах щодо всенаціонального голосування демократи перемогли 7 разів, мали більше голосів кандидат від демократів. Тільки один раз Джордж Буш на другу каденцію він мав більше голосів, ніж демократичний кандидат, але республіканці зайняли президентське крісло 3 рази. Так що ми бачимо, що дійсно, це всенаціональне голосування не завжди відзеркалює те, що відбувається окремо в тих штатах, в тій електоральній колегії. Щодо результатів в Конгресі, Сенат розподілений, республіканці втратили свою більшість на цих виборах, тобто обиралася 1/3 по сенаторів. І зараз так стоїть 50-50 порівно розподілено між демократами і республіканцями. Але оскільки віце-президент Камала Харріс, коли є така ситуація, коли є порівно розподілені голоси в Сенаті, тоді вирішальний голос має віце-президент, це буде Камала Харріс, демократ, так що фактично таким чином демократи мають більшість в Сенаті, дуже таку тривку більшість, але вона і є. І в Палаті представників демократи залишаються в більшості так само, але розрив зменшився, тобто демократи втратили 11 місць. Так що зараз в них більшість 222 голосів, 212 республіканців і ще один в одному окрузі ще вирішується питання. Я повинен згадати, в Айові, штаті Айова, хтось із кандидатів республіканець, вона перемогла розрубу 6 голосів, так що справді кожен голос на виборах можна вважати рахується. Є такі випадки. Так що можливо, варто нам подумати про те, мабуть, для істориків так питання може номер один є, як чи ми вже можемо дати якусь оцінку президентству Трампа, тобто як може його оцінити історія. Ну, може, це ще трохи зарано, ми дуже заангажовані, це зараз, нам важко спостерігати так з відстані, але вже Нью-Йорк Таймс вже провела інтерв'ю з кількома істориками поважними, і їхня оцінка, що Трамп, мабуть, увійде в історію як один із найгірших президентів в історії Сполучених Штатів. І вони кажуть, що так не мусило бути, бо, скажімо, рік-два тому Трамп міг похвалитися певними успіхами щодо економіки. Так, економіка досить нормально росла, безробіття було на найнижчому практично рівні в історії.
Так що багато людей були дуже задоволені президентством, і вони так намагалися не звертати уваги на його на його поведінку. Але справді ця поведінка, його антидемократичні тенденції, може, дехто би сказав навіть його авторитарні тенденції, його зневага до урядових процедур, все ж таки людина з бізнесу, але його зневага до тих інституцій, до процедур, і його груба поведінка, так як він мав різні ярлики для своїх опонентів і зневажливо ставився до багатьох людей, що це, так би мовити, його все ж таки наздогнало. І воно, я думаю, що воно, я і ці історики, що воно поглинуло ці його здобутки. І особливо особливим проявом цього було у двох сферах, які були критичними. Це є, очевидно, як він боровся з пандемією, з коронавірусом, замість того, щоб мобілізувати суспільство, замість того, щоб давати відповідні поради щодо соціального дистанціювання, щодо масок і багато інших питань. Він більше турбувався, щоб люди виходили на працю і щоб не було поганих наслідків для економіки. Люди це вважалося, що це, щоб економіка була сильна для його переобрання. Так що його поведінка довела до того, що хоча Сполучені Штати становлять 4% світового населення, нас кількість смертей, ми маємо 20% смертей, якщо подивитися на глобальні показники. Так що це трагічний провал для нас. Більшість експертів, не можна точно сказати, але наш рівень смертності, у нас понад 400 тисяч людей померло від коронавірусу, і ця кількість могла бути набагато меншою, якби Трамп і його адміністрація були взяли інший підхід, більш серйозний підхід. Так що це один такий провал, що війде в історію, що він не може від нього втекти. А друге питання буде просто його визнання чи невизнання результатів виборів, які були за всіма ознаками демократичними, справедливими, гарно проведені в умовах кризи. Все ж таки його пропагування цієї великої брехні, як це називають, the big lie, що були фальсифікації якісь, то, що він і його прихильники проводили понад 60 судових справ порушених проти, і практично жодна з них не були успішними. Те, що він тиснув на місцевих офіційних осіб, на законодавців штатних органів, на штатному рівні інших людей, щоб вони якось намагалися не схвалювати, не сертифікувати результатів виборів. Те, що він тиснув на конгресменів, щоб вони голосували проти сертифікації. То, що він навіть осуджував віце-президента Пенса за те, що Пенс не йшов на скасування результатів виборів. Всі ці речі, так би мовити, так само залишаться в історії, ця провокація його прихильників, що вони приїхали тисячами до Вашингтону і оспорювали результати. Я думаю, що все це історики, я думаю, вважаю, що це увійде в історію як дуже великий провал для Трампа, і тому така оцінка, що він, мабуть, увійде в історію як серед найгірших президентів. Він єдиний, який двічі його Конгрес хвалив імпічмент, ті звинувачення, так що це таки з історичної точки зору. Я думаю, ми вже можемо бачити, мабуть, цю оцінку. Що я ще сказав?
Там, можливо, деякі такі питання виникають. Як це було можливо, що Трамп міг так серйозно оспорювати вибори, які були справді такими демократичними? Чи це була проблема нашої системи, чи що це було? І я думаю, що під час каденції президента Трампа ми побачили, що багато таких речей, що ми думали, були зафіксовані в законі, що багато таких демократичних, це справді більше як традиції, чи до того, що ми звикли, повага до закону, повага до опонентів і так далі. І так що він і його команда дуже вдало знаходили різні ходи, щоб обійти закони чи традиції і так далі. І ми це, я думаю, ми бачили, що до оспорювання виборів на різних рівнях. Я думаю, що так само Трамп вибрав стратегію, що якщо він програє вибори, що сталося, що він використає цю ситуацію, що вони проводилися під час пандемії, і що багато штатів приймали різні рішення, щоб полегшити голосування людей, голосування поштою, тим подібне, що він це використав як привід, щоб оскаржити вибори. І я думаю, що це для американістів вам буде цікаво, що в нас справді немає однієї центральної виборчої комісії для всієї країни. В нас кожен штат відповідає за свої вибори, має свої правила. І так що тому це створювало різні приводи для Трампа і для його команди. Щодо того, як то було можливо, що що сталося з вторгненням в Конгрес 6 січня, ми можемо про це трошки більше пізніше поговорити, але я думаю, що просто служби безпеки просто не очікували, що таке може трапитися, але можемо про це поговорити трохи більше пізніше під час нашої дискусії. І на завершення я би ще згадав щодо з точки зору журналіста, людини, яка працювала в журналістиці так багато років, деякі явища, пов'язані з Трампом і з цією ситуацією, мене особливо цікавлять. Це було питання заборони, що і Twitter, і Facebook, і Google після подій 6 січня, вони просто заблокували рахунок Трампа. Тобто перервали його зв'язок з його десятками мільйонами прихильників. Це для мене дуже цікаво, чи це буде якась нова тенденція, бо до цих пір соціальні медіа справді не хотіли брати відповідальності за контент відносно мало, і це досить такий серйозна зміна. Я не знаю, чи вона. Що буде далі, але це цікаве явище. Я думаю, що так само певна зміна відбулася в роботі журналістів, що до Трампа була більш така традиція, що багато років, що журналіст так представляє обидві сторони, так? І це залишається, це безумовно, але виникла нова проблема за часів Трампа, що що робити з тим, як офіційна особа, з якою ви розмовляєте, просто вам бреше, що 100% вам неправду говорить, і це тільки як ви можете надавати йому ефір чи слово, як Трамп якийсь рекордсмен в тому, згідно з газетою Washington Post, він 30 тисяч разів висловив якісь неправдиві заяви, так що що журналісти мають з тим робити? І я думаю, що на початку вони вагалися, але з часом вони почали розуміти, що вони мусять заперечувати на місці. Якщо є неправда, ти не можеш дозволяти як журналіст, щоб просто політики використовували ефір для такої брехні
без якогось опору від журналіста. Це не йдеться про підходи. Зрозуміло, що ми мусимо погодитися, що є якісь факти, так що стільки людей загинуло, померло від коронавірусу, так є певна цифра. Що з тим робити? Це можемо ми дискутувати, але щодо самої цифри, ми мусимо погодитися, що є якась основна правда. І ну, так само цікавим явищем в журналістиці це були ці телеканали, особливо такі, може, праві, радикально праві канали, можна сказати, мали таку політику, що хоча, може, їх служби новин були більш справедливими, але в них були ток-шоу, ведучі ток-шоу, які допомагали Трампу поширювати цю велику брехню щодо фальсифікації виборів, чого не було. Далі в нашій розмові, якщо ви бажаєте, ми можемо поговорити про президентство Трампа, різні інші приклади його поведінки і того, що відбулося. Але я тільки завершу на тому кілька слів про Байдена, про його перемогу. Варто згадати, що на початку праймеріз весною, що, я думаю, більшість людей сумнівалися, чи він буде висуванцем від демократів, бо тих перших праймеріз в Штатах Айова, Нью-Гемпшир, в Неваді, власне, такі кандидати, як Берні Сандерс, Піт Буттиджедж, навіть Елізабет Уоррен, вони були більш популярними, але Байдену вдалося змінити динаміку в штаті Південна Кароліна, і так що цей кандидат-центрист так і переміг. Очікування щодо Байдена, я думаю, що сподіваємося, що він знизить температуру щодо політичного дискурсу в нашій країні, що буде менше хаосу, менше наклепів, менше зневаги до опонентів, бодай ми так надіємося. І завдання, питання номер один – це подолання коронавірусу, оновлення економіки. Ми бачимо, що він буде ставити великий наголос на різноманітності своїх кадрів, кабінет міністрів, якщо ви подивитеся, це представники різних етнічних груп, чорношкірі, починаючи з віце-президента Камала Харріс, вона її предки карибського походження, азійського походження, так само Ллойд Остін, міністр оборони, чорний, багато жінок в кабінеті і так далі, меншин. І щодо наголосів в його політиці, я думаю, що, ну, очевидно, Байден – демократ, і буде великий наголос на соціальних програмах, на освіті, захист навколишнього середовища і, можливо, розбудова інфраструктури, особливо нові технології і тим подібне. Але наскільки йому це вдасться, ми побачимо, бо все ж таки, хоча б демократи мають більшість в законодавчих органах, в Сенаті є певне правило, що традиція, що майже всі рішення приймаються великою більшістю, у 60 голосів, і це зараз у нас спірне питання, чи повинні демократи замінити цю традицію, чи ні, чи зберігати права меншості, так би мовити. Бачимо, що є дуже багато указів з боку Байдена, щоб відмінити дуже багато рішень попереднього президента. І щодо закордонної політики, думаю, ми так само побачимо, що вже є новий наголос адміністрації на питаннях демократії, прав людини в світі і на збільшення ролі, позитивної ролі Америки в світі, але на тему закордонної політики і особливо американсько-українських відносин буде говорити мій друг і колега Орест. Дякую за увагу.
Дякую, Андрію. Перш мені хочу подякувати Олі, Макаре, Олеже за цю нагоду з вами зустрітися. Я радий бути з вами, хоч навіть, що це є віртуальне. Моя тема буде зосереджуватися більше про самого Байдена і американсько-українські відносини в байденівській адміністрації. І також хочу сказати відразу, що я згідний з всім, що Адріан сказав, то дякую йому. Перше, я думаю, що важне знати, що Байдена минуле щодо України. І бо минуле, як знаєте, деякі вас вчаться історію, знаєте, минуле багато інформує, що буде далі. Це зовсім не випадково було, що Росія активно працювала над тим, що Байден не став президентом США. Однією з причин це сильна його підтримка була України, продемонстровано його протягом його дуже тривалої понад 40 років політичної кар'єри. В Сенаті під час його навіть тричі шістирічної сенатської кар'єри, особливо як голова був член Комітету закордонних відносин Сенату, сенатор Джо Байден був міцним другом України. Він проводив слухання і часто підтримував різні закони і різні ініціативи Конгресу щодо України, включно з нашими в Гельсінській комісії. Я тільки дам один приклад. У моїй пам'яті виділяється перша резолюція Сенату, внесена ще в 2003 році тодішнім головою Гельсінської комісії, сенатором одним, яка прямо назвала Голодомор геноцидом. В цей час це не бувало, з різних причин в той час це було суперечливим. Це було щось більше, чим попередніх часах, де були також резолюції про Голодомор, але не сказали, що це є геноцидом. А сенатор Байден, на той час ведучий демократ в Комітеті закордонних відносин, був одним з наших найзатятішніших прихильників. Байден також мав дуже чіткий погляд на підтримку прав людини та демократії. Адріан Трого також вже згадав. І не тільки до України, а взагалі в світі, в Європі, в Азії. Він був рішучим захисником ще одних законодавчих актів Сенаті, з яким я також був глибоко пов'язаний в Гельсінській комісії, а саме акти про демократію в Білорусі 2004 та 2006 років, що підтримують боротьбу білоруського народу за свободу та права людини. І ці законодавчі акти, як ми всі знаємо, є дуже актуальними і сьогодні, беручи під увагу те, що зараз відбувається в Білорусі. І також треба пам'ятати, що Байден був лідером Сенату, який виступав за розширенням НАТО. Він був чи не найбільший прихильник у цьому. Байден, очевидно, на сьогоднішній день далі прекрасно розуміє незмінну вартість цього важливого союзу. Як віце-президент, я це скажу, що в історії США жоден віце-президент чи навіть президент в історії під час його перебування на посаді не взаємодіяв з Україною так глибоко і активно, як Байден. І це жодним чином не має на меті зменшити важливість підтримки України іншими президентами або віце-президентами. Два приклади віце-президентів. Ел Гор, що був біля Клінтона віце-президент, дуже активний був щодо України, та також, наприклад, Дік Чейні, що був Буша молодшого віце-президент. Як віце-президент, взаємодія Байдена з Україною була справді надзвичайною. Він їздив до України 6 разів, це є більше, ніж будь-який президент чи віце-президент. На противагу президента Трампа чи Пенсу, які жодного разу не відвідали Україну, він часто спілкувався з вищим керівництвом України. Байден так часто спілкувався по телефону з Порошенком, що він раз жартував, що він частіше спілкується з Порошенком, ніж із власною дружиною.
Байден тримав під контролем допомогу США Україні в її боротьбі проти російської агресії, в тому числі доклав великих зусиль на відправку американських військових та підготовки українських військ, спецназів і так далі, за забезпечення критично важливого обладнання на той момент, а також збільшення підтримки інших форм безпеки України та розвідки. І це, може, не завжди б тоді було публічно знане, відомо в 2014-2015 році, але було добре відомо для всіх нас в уряді, що працювали в самому уряді США, що працювали і виступали за зміцнення підтримки України після вторгнення в Криму і в Донбасі. І ми всі знали, що Байден був дуже сильним прихильником більш рішучих дій проти Москви, чим Обама. Наприклад, Байден виступав за надання джавелінів та іншої літальної зброї, але Обама разом із радником з питань національної безпеки Сюзан Райс застосували більш, так би мовити, обережний підхід, ніж Байден. І багато інших, і в Держдепі, і в виконавчій владі, так і в Конгресі, і республіканці, і демократи хотіли. Але реальність полягає в тому, що в розвинених демократичних системах навіть віце-президенти не завжди отримують того, що вони бажають. І, між іншим, прихильники Трампа в українській громаді в Америці часто критикували адміністрацію Обами за те, що він недостатньо підтримував Україну і особливо, що не надавали джавеліни, летальну допомогу. І навіть до певної міри вони легковажили Трампа інші недоліки і, так би мовити, гріхів, що стосуються його поведінки з Україною. А прихильники Байдена, і я був один з керівників організації українсько-американців за Байдена, Ukrainian Americans for Biden, ми констатували, що сам Байден був дуже сильним прихильником України і пробував робити те, що він міг, щоб посилити. Байден відіграв ключову роль у політиці санкцій США щодо покарання Росії за незаконну анексію Криму і втручання в Донбасі. Він заохочував досить наполегливо Європейський Союз, щоб запровадили і дотримувалися санкцій та підтримували тиск на Росію. А це не завжди легке завдання з деякими країнами Європейського Союзу, як я думаю, ми всі знаємо. Як головний керівник адміністрації Обами щодо України, Байден також контролював зусилля в 2014 році після Революції Гідності та вторгнення Росії, щоб надати Україні допомогу на суму понад 4 мільярдів доларів, включаючи з гарантії позик, які також дозволили новому уряду врятувати економіку України. Байден робив багато надзвичайно важливого щодо його енергійної підтримці верховенства права в Україні. Він наполегливо підштовхував українських лідерів до боротьби з корупцією. І на посаді президента він залишитиметься відданим прихильником України. І тут нема жодних сумнівів. Розуміючи, що Україна є також опорою європейської безпеки, і що це також в наших американських національних інтересах, навіть не говорячи, що це також в наших американських цінностях. Він, без сумніву, не буде боятись протистояти Володимиру Путіну і буде притягати його до відповідальності. Один приклад, він тільки президент вже є трохи більше, як один тиждень, а він вже у вівторок в розмові з Путіном вже підніс питання російської агресії в Україні. На відміну Дональда Трампа, чия наполеглива покірливість до Путіна викликала велике занепокоєння, м'яко кажучи, включно з нашим Ukrainian Americans for Biden організації,
де ми мали багато статей, різні статті, реклами в українських газетах тут в Америці, які критикували Трампа, власне, за це. І між іншим, все це є, я можу більше подати на інформації, ми далі маємо, отримуємо веб-сторінку UkrainianAmericansForBiden.com, все одне слово, UkrainianAmericansForBiden.com, а також маємо Facebook-сторінку, що, як вам цікаво, ви можете подивитися на це. Но можна багато прикладів навести Трампа поведінки, багато, я тільки кілька. Трампа жахливий прес-конференцію з Путіном в Гельсінках в 18-му році, або в 19-му році, це особливо було жахливе, коли Трамп утримав майже 400 мільйонів, майже всю тогорічну мільйонів безпекову допомогу в спробі шантажувати Зеленського, щоб той отримав неіснуючий бруд проти його політичного опонента, тобто Байдена, за що, як я думаю, всі знаєте, Трамп був імпічд. Або ще один останній приклад, запросити, і коли його спроби запросити Росію назад до Великої Сімки, не забуваємо, чому в 2014 році Росія була викинена з Великої Сімки. Це через її анексію нелегальну Криму. Я можу запевнити вас, що таких речей 100%, я вам кажу, ви не побачите в адміністрації Байдена. Я тільки процитую скоро Тараса Кузю, він політолог, Адріан, я, може, це його прізвище вам також відоме, коли він сказав, адміністрація Байдена буде кращою для України вже хоча б тим, що він буде поверненням до нормальності. Вона проводитиме послідовну політику, що спирається на факти, фаховість і цінності. Як би не важко було вживати ці слова після тих збитків, яких завдало репутації Америки президентство Трампа. Ну, що стосується зовнішньої політики, Байден так як він був як віце-президентом і сенатором, він повернеться до конструктивних відносин з Європою, до своїх зобов'язань у НАТО та інших міжнародних організацій, а також буде проявляти жорсткішу позицію щодо Росії, користуючись твердим двопартійним консенсусом у Вашингтоні, що також існує в політичному естаблішменті Америки і в Конгресі. Байден буде далі пропагувати, очевидно, суверенність і цілісність України. Його адміністрація не тільки збільшить летальну допомогу, включаючи з джавелінами, а також іншу зброю, наприклад, протидії зростаючої російської присутності в Чорному морі. І вона надасть іншу критичну допомогу галузі безпеки, військову підготовку, cyber security і так далі. І всякого роду санкції проти Росії, включно з Nord Stream, не тільки залишаться, але будуть зміцнені або краще імплементовані, реалізовані. They'll be tightened up, в англійськи кажучи. Байден розуміє важливість України євроатлантичної інтеграції. Можливо, і це є один з наших рекомендацій Ukrainian Americans for Biden для нової адміністрації. Це також, між іншим, можете побачити на нашій веб-сторінці або Facebook-сторінці, що під час президентства Байдена Україна зможе отримати, можливо, план дії щодо членства в НАТО, тобто Membership Action Plan. І, можливо, поживемо, побачимо, збільшиться американська роль в українськими переговорами з Росією щодо війни в Донбасі. Але це є складне питання, так того, як Путін цього не дуже хоче і грає свої гри. Я не думаю, що щось серйозно зміниться, але не можна це виключати. І
роль дипломатів є, щоб пробувати знайти мир. Байден найняв чудову команду людей з великим досвідом роботи в Україні, держсекретар Тоні Блінкен, Вікторія Нуленд, це вам прізвище знане, Джордж Кент, також вам знане, напевно, прізвище його помічників в Держдепі. З багатьма з ними, які я довгі роки співпрацював, як я працював в Гельсінській комісії, навіть також після того далі співпрацюю, і я вам можу сказати, напевно, що вони розуміють, є прихильниками України, також є інші люди. Одна людина, на жаль, це не є публічна, я не можу його прізвище тепер назвати, але виглядає, що він, це прізвище вам добре знане, він буде, здається, приходити на дуже поважну посаду в адміністрації Байдена. І він, і всі вони демонструють розуміння України, готовність до співпраці. Я би навіть сказав, що три головні люди в Держдепі, Блінкен, Нуленд і, як вона називається, вискочила з голови, вона номер два. Венді Шерман? Венді Шерман. Венді Шерман, дякую. Всі, між іншим, мають корені в Україні. Вони всі мають деякі корені в Україні також. Байден і його команда також добре розуміють, що є міцна кореляція і зв'язок між стабільністю і безпекою і миром з одного боку та демократією, правами людини, верховенство права з другого боку. Це, не, очевидно, не тільки стосується України, взагалі всім державам і цілої Європи і світу. По-англійськи кажучи, there's a strong correlation between peace and security and stability and democracy, human rights, and rule of law. Але, і це є також надзвичайно важливо, адміністрація Байдена також посилить зусилля щодо заохочення політичних і економічних реформ в Україні, в тому числі з конкретною допомогою. Я думаю, всі знаєте, що Америка допомагає Україні в різних галузях, і економічно, і енергетика, і здоров'я, і агрокультура, екологія, і також, і це надзвичайно важливе для України, підтримка будування демократичних інституцій, права людини і особливо верховенства права, rule of law. І також допомога і співпраця з громадянським суспільством, civil society, особливо беручи під увагу ролю civil society, важливу роль в заохоченні реформ. Це включає також допомогу в боротьбі з корупцією та впливом олігархів в самій Україні, включно з особистими санкціями або їх розширення проти, ну, таких людей, я тільки назву кілька, про таких людей, як Коломойського, Фірташа, Медведчука і інших. Байден та його команда з питань зовнішньої політики прекрасно розуміють, що саме Росія найбільше використовує корупцію та слабке верховенство права в Україні. І для Байдена буде важливо показати, що він вимагає справжньої боротьби з корупцією, а не її імітації. Потрібно буде продемонструвати послідовність в реформах, фінансова реформа, реформи банківського сектору, далі реформи там, питання верховенства права, які є під великим питанням за президентство Зеленського. Особливо, я би сказав, після минулого березня, тоді, коли той перший уряд впав. Я можу вас запевнити, що Вашингтон є занепокоєний щодо розвороту, reversal, backsliding, or backtracking в судівництві із боротьбою проти корупції і також дальший вплив олігархів. В Україні назріла, багато з нас вважають, і офіційний Вашингтон, нагальна потреба реформування усієї судової системи і проведення судової реформи. І для США
це є принципові питання. І багато з наших Ukrainian Mercants for Biden рекомендацій, про які я згадував раніше, також є на чіпають ці теми. І я скоро закінчу. Як це не станеться, то the quality, якість американсько-українських відносин і партнерства не буде таке глибоке і сильне, як повинно бути, які, я думаю, ми всі бажаємо. Америка, тобто адміністрація Байдена і Конгрес, не відмовиться від України. We won't abandon Ukraine. Особливо тоді, як Україна бореться проти російської агресії. Але дуже можливо, ми побачимо і будемо вживати так звану жорстку любов або tough love щодо допомоги, включно з в англійській мові conditionality, в українській мові я подивився на переклад, я не знаю, чи це правильне слово, умовністю. Умовність. Це вже в останні роки відбувається з частиною, скажімо, нашої військової допомоги Україні, і мета є, щоб спонукати далі реформи в військовому секторі. Також ви бачите цей conditionality, наприклад, в економічних, особливо в транші валютного союзу IMF. Також треба ще одне мати на увазі, хоч як адміністрація Байден сам і його адміністрація розуміє і дбає про Україну. Не забудьмо, що Америка має дуже багато тепер викликів і внутрішньо, та як Адріан про це говорив, і інших пріоритетів також на зовнішньому рівні. І Америка, і особливо ця адміністрація, працюючи з Конгресом на двопартійній засаді, може багато дечого допомогти Україні разом з нашими партнерами в Євросоюзі, Канадою і так далі. І я думаю, ми будемо, але відверто кажучи, Зеленський і український уряд і Рада мусять рішуче рухатися вперед з реформами. І не тому, що Америка цього хоче, що Америка і інші це бажають Україні, але тому, що це є необхідне для майбутнього самої України, її незалежності, демократії, і ми всі хочемо бачити процвітуючу Україну. Дякую. Дякуємо. Я на правах модератора невеличке і просте питання, але все-таки далі вже ми підемо питання-відповідь. Посольство і посол Сполучених Штатів у Києві, все-таки це величезне має значення з точки зору адаптувати ці всі тренди з Вашингтону тут на місці, знати ситуацію і комунікувати з суспільством. Здається, що з Дейтоном, там питання забуксувало, загальмувалося. Єванович, я взагалі, які там чутки є з приводу, хто буде послом? Нам це дуже цікаво, тому що при Єванович було так, а потім стало трошечки по-іншому. Дякую. Я можу дуже коротко на то. Це правда, що Дейтона, то не є, що адміністрація Байдена має щось проти Дейтона. Він би був, може, був солідним, але вони хочуть свою людину. То, я думаю, процес, це може возьме трохи часу, бо треба також не тільки номінувати адміністрацію, але Senate confirmation. Побачимо, я впевнений, я деякі імена чую, я можу так сказати, але я попросту не в змозі сказати, хто є такі кандидати, про які говориться. Але я скажу це, я досить впевнений, що це буде абсолютно солідна людина, що розуміє Україну і буде дуже добрим послом. Поживемо, побачимо. Але я надіюся, ми всі би хотіли, щоб це
з тих причин, про які ви говорили, Макар, сталося скорше, чим пізніше, але це ще може брати трошечка часу. Якщо можна, я би ще додав, що такий цікавий момент, що оскільки вже була є така велика кількість людей, послів колишніх, які працювали в Україні і тепер повернулися до Вашингтону, деякі з них працюють впливових мозгових центрах, і так, це стало дуже таким цікавим українським лобі в Вашингтоні, ті колишні посли, вони залишаються великими прихильниками України і завжди дають якісь дуже добрі поради щодо того, як допомогти Україні. І вони часто виступають на слуханнях, навіть в Конгресі, на інших форумах, і тримають Україну в центрі уваги, скажімо, політикам і так далі. Так що це дуже таке приємний наслідок того, що попередні посли були такими успішними і без винятку, я думаю, можемо сказати, що Україні дуже пощастило з американськими послами, і вони залишаються впливовими і прихильними до України. Дякуємо, дякуємо, Адріане, дякуємо, пане Оресте. Так, у нас, я бачу, є багато питань, це значить, що ваші доповіді зацікавили наших слухачів, і це чудово просто. Але в нас є ще одна наша студентка нашої кафедри, Анастасія Сахарова, яка зараз перебуває у Сполучених Штатах. От, і ми б хотіли насамперед їй надати слово, можливо, щоб вона якимись своїми думками, враженнями поділилася. Ну, можливо, в неї також є питання, тобто насамперед зараз попросимо Анастасію долучитися до нашої розмови, кілька слів сказати. Анастасія, до речі, з Миколою Половіним очолюють молодіжне крило Української асоціації американістики. Макар Анатолійович його повноважив. Так, добрий день. Дуже рада тут бути, дуже цікава конференція і дуже цікаво бути присутньою. Я зараз знаходжусь в університеті Огайо. Я тут навчаюся на програмі латинські студії, і латиноамериканські студії, де я вивчаю Латинську Америку. Але, в принципі, те, що зараз відбувається, дуже цікаво, і мої такі спостереження, в принципі, взагалі дуже цікаво побачити Америку, і як тут живуть люди, як відбуваються також політичні різні процеси, так? І перше, що мене, напевно, так зацікавило, те, що я побачила, я приїжджала вже, коли були події, які відбулися в Капітолії, і вони, наприклад, навіть на життя студентського міста також вони дуже впливають. Наприклад, коли ти на лекціях, в мене багато лекцій з політології, і це все йде такою червоною ниткою, адже те, що відбулося з Капітолієм, да, 6 числа, скажімо так, воно дуже-дуже підриває взагалі підвалини демократії, да, самого цього поняття розділу влади і так далі. І, в принципі, це дуже вплинуло також і на рейтинги Трампа, хоча багато речей вплинуло також на рейтинги Трампа, але це одна з таких речей, які дійсно, напевно, зроблять його одним з найгірших президентів, як вже казали. І це також дуже цікавий момент, тому що я коли ще спостерігала за виборами, коли була в Києві, те, що я побачила там в статті The Economist, потім сама проглянула по Штатах, дуже цікавий оцей розрив між урбан Америкою, да, і Америкою більш такою rural, да, правильно. От, і дуже цікаво те, що якщо поглянемо на карту, то дійсно великі міста вони голосували більше за демократів, а от невеличкі каунтіс, вони більше республіканські. І дуже цікаво придивитися по таким штатам, як Огайо, як Південна, Північна Кароліна, Індіана і так далі. Що дійсно штати, місцевості, які там великі міста, і також там, де знаходяться великі університети, вони всі голосували за демократів. Це також те, що дуже мене так зацікавило. І коли я приїхала, вже, звичайно, вже очікували безпосередньо інаугурації. Інаугурацію також було дуже цікаво спостерігати, правда, через інтернет. Але також це все дуже цікаві моменти. Я думаю, що Байден відкриє нову сторінку взагалі для Америки і для відносин Америки з Україною. І також те, що мене цікаво, наприклад, в цьому місті, в якому я живу, воно дійсно більш таке
ви сказали, ліберально-демократичне, і дуже багато бачила різних плакатів, що ми за Байдена, ми за демократів, і особливо в останні дні було багато таких розмов, скажімо так, що взагалі принесло президентство Трампа, і багато людей дійсно досить негативно оцінюють його, багато студентів кажуть, що вони проти, це не мій президент, от, і було також дуже цікаво послухати людей, які живуть тут, да, от, студентство, яке цей весь час живе, і от, що вони бачать, що вони взагалі, які у них є думки. Ну, і також цікаво слухати професорів, які, в принципі, однакові думки, та ж сама лінія, і загалом спостерігати, як політичне життя отут в університеті відбувається, це дуже, дуже цікаво. Звичайно, хоча все зараз онлайн, все одно оцей зв'язок між студентами, між викладачами, він досить такий великий, і це також дуже цікаво все спостерігати. От, ну це мої такі невеличкі думки, те, що я побачила як студентка, якщо комусь буде цікаво. Дякуємо. Дякуємо. Анастасія, а саме де ви в Колумбусі чи в Атенці? Чи? Я в Атенці, да. Дейтон? Ні, в Атенці. Атенці. І, Адріан, я також є бувший Огайоці, Вирослали, бо в Клівленді я в Огайо, хоча я вже 40 років тут в Вашингтонщині є, і Адріан майже так довго, здається. Але, знаєте, то, я тільки так скажу на персональному рівні, але це вторгнення в Капітолій, то, що відбулося дуже... І Адріанові також був «Голос Америки» дуже близько до Капітолію. І я також я працював в Капітолі і в околиці, і мав привілею, мав congressional identification, де міг коли-небудь йти до Капітолю. So це нас, це дуже нам близьке до серця, бо ми... Я кожен день 35 років, коли працював, їхав попри Капітолій, дуже часто там бував. It's personal. So, це було справді жахливе, то, що відбулося 6-го цього місяця. То мені вже здається, що то вже місяці, але то тільки що 3 тижні тому. Так, я додав би, що я якраз починав свою вашингтонську кар'єру з капітолійського пагорбу. Я стажувався в сенатора, одного сенатора Дональда Рігана з Мічигану. І, так що, ну, завжди для нас, багатьох американців, для мене, це наша демократична святиня, так, це Капітолій, це дуже таке святе місце для нас. Я хотів так само згадати, що Анастасія говорила про різні прошарки населення, хто підтримує Трампа, Байдена, демократію і так далі. Це так само можна читати багато лекцій на цю тему, і це дуже багато і політологи, і виборчі штаби обох партій дуже вивчають ці питання, і ті коаліції, коаліція Трампа, так, це були ці, може, робітничий клас, який втратив свою роботу так останніми десятиліттями з різними змінами в економіці, так, сільські забуті такі напівсільські райони, це євангелісти, християни, так, дуже, і так само така коаліція трампівська, так, демократична коаліція, так, це більш, кажуть, suburbanites, так, люди, які живуть на американському передмісті, меншини, люди з вищою освітою і так далі. Так що дуже багато можна вивчати це питання політичних коаліцій, але зараз таке цікаве питання залишається щодо республіканців. Є два такі головні крила. Так, це є більш такі традиційні республіканці, як Міт Ромні чи Міч Макконнелл, інші. Але є це крило, більше трампівське крило, так, вони вдаються до більш такого популістського
підходу проти істеблішменту. І ми думаємо, що це буде велике питання в нашій політиці цими роками. Дякуємо, Оресте. Переходимо до питань, бо студенти давно вже чекають і хочуть задавати питання, піднімають руки. Так, почнемо із тих, хто з найперших піднімав руки. І я так думаю, що частина питань буде пов'язана, одразу орієнтую наших спікерів на питання про українців, та про їхні електоральні симпатії. Так, ми вже, власне, почали якраз про це говорити, тому що студенти якраз зараз починають вивчати курс про українську діаспору в Штатах, Канаді, і їм це має бути цікаво. Отже, починаємо з питань. Олександр Матушкін, ваше питання. Так, доброго дня. Я хотів би, насправді, питань дуже багато, але спробую виокремити два, які мене найбільше цікавлять. По-перше, пане Адріане, ви вже зазначали декілька разів, справді, що Республіканська партія зараз перебуває в дуже такому підвішеному становищі. І чи ми можемо взагалі сказати, що вибори 2020 року стали початком кінця? Бо, як ми справді розуміємо, йде величезний розкол, багато людей відходять від Республіканської партії, вийшли зі складу цієї партії, зокрема, в українських ЗМІ була така інформація. І справді є різні відцентровані явища в самій партії. Тобто, чи може справді вона розколотися, зникнути, можливо, з політичної арени, чи є до цього якісь предпосилки? І друге питання, це чи якось піднімалося в американських ЗМІ саме питання санкцій проти українських громадян, яких назвали агентами російського впливу в Україні, зокрема, які втручалися в американські вибори, зокрема, один з людей, які підпали під санкції, депутат провладної української партії, поки що, можливо. І якщо підіймалося це питання, то яке взагалі ставлення американців, політологів до того, що така відбувається інертність і абсолютно ніякої реакції на ці санкції саме в Україні немає? Дякую. Я можу перше запитання, Орес, може ти друге? Це буде нормально. Добре, ну щодо майбутнього Республіканської партії, я думаю, що це якраз це дуже складно зрозуміти. Якраз, до речі, вчора на нашому громадському телебаченні була дискусія з двома республіканцями, і вони казали, що вони думали, що то, що відбулося 6 січня, що вторгнення бунтівників до Капітолію, і ту шкоду, що вони наробили, ці погрози, які вони робили, що це якось більше вплине на загальних виборців, республіканців, але ми бачимо те, що я почав свою доповідь з того, що республіканці, все ж таки Трамп залишається дуже популярним, і це буде дуже цікаво спостерігати, хто переможе. Тобто, все ж таки Трамп і його прихильники в партії, вони це половина республіканської партії, і поки що немає багато лідерів серед республіканців, які готові сказати, що ми не можемо йти тим шляхом Трампа, що це погано жити такою великою брехнею. І навіть, здається, вчора в газеті Washington Post писали про новий мозговий центр, який має очолити людина, яка очолювала бюджетне агентство Сполучених Штатів, так, і це вони мають надати такі більш таку формалізувати в такому гарній обгорці ту політику, яку вів Трамп, більш таки ізоляціонізм, більш таки популізм. Так що я думаю, що ми не можемо так швидко попрощатися з ідеями Трампа і з його прихильниками. Та я згідний з тим, що Адріан сказав, чи є можливість розколення, не можна виключати, бо є ці два такі крила республіканської партії, і є, власне, дуже багато дискусій і дуже багато побоювань багато республіканців, чи це є можливість, що, власне, таке станеться. Я попробую відповісти, як бачите, моя Адріан
багато краще, багато більше вживає українську мову в Голосі Америки, чим я, але я попробую, і може, якщо не зрозуміла, бо часом скажу щось по-англійськи. Мені казала Оля, що більшість з вас, бодай, трохи розуміють англійську мову, то попробуємо. Щодо санкцій, я попробую коротко, бо я знаю, що є багато питань. Я не знаю, що в медії є, може, трохи про це писали, але щодо санкцій особистих проросійських людей, навіть за Трампа в останньому тижні були санкції, Деркача, проти Деркача були тоді ще в вересні, здається, але додали до ще шістьох. Включно з новою людиною, з яким я часом спілкувався, але щось, я не скажу хто, що вони, санкції тепер є проти них, тих людей. Є також і санкції, я думаю, що Байден адміністрація дуже буде мати це на увазі, щоб санкції були проти проросійських людей, що багато з яких також є скорумповані. Також треба мати на увазі, санкції вже існують, я дам примір, проти Медведчука. Окей? Вже від 2014 року американські санкції проти нього. Але вони є можливість, я би не виключав можливість, що вони можуть бути посилені, ну, наприклад, можливо, до його родини або компанії, що може є зв'язані з ним. Побачимо, що буде далі. Але я думаю, адміністрація Байдена буде сенситивна. They will be sensitive to this matter. Вони розуміють, що треба протидіяти цим і цим людям. До тої міри, що Америка може це робити. Mm-hmm. Чи це вам ясно? Окей, що я? Так, все ясно, все окей, дякуємо. Пане Оресте, поки ви на зв'язку, до вас ще таке питання, користуючись правом модератора, вам задам. Ви згадували, і ми знаємо, що ви очолювали певну таку, да, українську виборчу організацію, американські українці за Байдена, так? Чи не могли б ви кілька слів буквально коротко розповісти, що ви робили, так? І чи є ще такі організації, чи це вона якась така унікальна була? Ну, дякую за питання. Я не був головний керівник, а я був один з керівників. У нас було 9 так званих steering committee. Я не знаю, як то сказати, оргкомітет чи що. Але ми були ті найбільші, що керували. Політбюро. Політбюро, так. Менше з тим. Але ні, бо ми завжди не все згідні були з собою. Часом треба було працювати до консенсусу. То не було так, як зустрічі колись політбюро, що голова центру комісії чи щось сказав одне, а всі інші так. То, у нас була справжня часом демократія. Щодо, це була організація неформально, що люди, що знали себе діаспори, багато з нас, ну, можна називати, я не хочу, або більш провідні, більш знані люди, що ми вважали, що треба підтримати Трампа. Деякі демократи, але не всі демократи, бо були також республіканські і незалежні, що підтримували Байдена в українській громаді. І ми не були, ми були досить незалежно працювали, хоча ми були зв'язані і ніби частина, як би сказати, груп етнічних, інших етнічних, так би мовити, груп. Irish Americans, Polish Americans for Biden, Lithuanian Americans for Biden і так далі, що співпрацювали до певної міри з Democratic National Committee, формально з Демократичною партією. А я мушу вам сказати, що ми цілком незалежно працювали. Я би сказав, вони нам навіть не дуже допомагали. І що ми робили, я вже трошечки згадував, і тому я кажу, як хочете більше довідатися, підіть на наш веб-сторінці. Ми мали реклами,
в українських газетах в Америці, що говорили про, ну, скажімо, який добрий друг, тему деякий то, про те, що я говорив, який добрий друг Байден був і буде Україні. Ми критикували Трампа за те, що він робив стосовно України і його безмежну любов до Владіміра Путіна і так далі. То ми ці теми зачіпали, також про це писали. Ви побачите в нашій і веб-сторінці, і Facebook-пейдж багато статей з американських журналів і газет, також то, що ми писали, що всі такі спроби, що ми пробували підтримувати Трампа і організувати українську громаду. І я би сказав це, що ми багато більш були динамічні і більш активними, чим група українських американців, прихильники Трампа. Там була група Ukrainian Americans for Trump, а Ukrainian Americans for Biden мала багато більше підтримки від української громади і фінансової, і організаційної, і так далі, і так далі. Я лише хотів, якщо можна швиденько згадати, що коли була розміщена реклама від організації Ореста «Українці за Байдена», американські «Українці за Байдена», сотні людей підписалися. Ну, у відповідь прихильники Трампа мали так само рекламу, але ніхто не підписався під нею. Тобто це анонімна була реклама, це було дуже цікаве явище. Так, дякую. Дякую, Орест та Адріану, за відповіді цікаві. Чому я підняла це питання? Тому що, ну, взагалі, от, дуже цікаве явище, і воно мало досліджене поки що, принаймні в українській американістиці, участь і якісь такі от акції на підтримку того чи іншого президента в Сполучених Штатах українців, саме української громади. Хоча українці десь там з повоєнних років вже фактично активно включилися в оце суспільно-політичне життя, і практично вони завжди мали якісь свої комітети і при партіях, так, при обох причому, завжди виступали. І на президентських виборах вони також були активними. І навіть якщо переглядати документи, можна знайти багато фото цікавих, де українці такі, ну, провідні діячі української діаспори із Кеннеді, який ще обирається, ще не обраний на президента, з багатьма от претендентами саме на цю посаду. І вони звертали увагу на українців, особливо, коли ми говоримо про якийсь такий регіональний рівень, так, коли вони приїздили кудись із візитами. Тобто це також дуже цікава така тема для американістів. Вони нас слухають, так, студенти-американісти майбутнє. Можливо, вони звернуть свою увагу на цю тему і захочуть її дослідити, тому що вона справді є цікавою, але поки що не дослідженою. Ого, я би сказав, під час холодної війни, я думаю, більше українців підтримували республіканців. Ну так, тому що їм подобалася сильна рука, і Трамп змінив цю ситуацію. Так, теж цікаво дослідити, як змінювалися ці електоральні симпатії, так, від яких чинників вони залежали. Це все дуже цікаві речі. От, і вони на стику і історії, і політології, і соціології подекуди. Тому це дуже цікавий такий, як міг би бути, матеріал, який можна дослідити. Гаразд, рухаємося далі до питань. Питання від Іллі Семененка. Ілля, ми готові почути вас. Доброго дня. Дякую дуже за дуже цікаву лекцію. Я хотів запитати, більш повернутися до України. Ось під час ваших лекцій, шановні панове, лунало дуже багато про антикорупційність в Україні, про відсутність в Україні посла. Я хотів, ну, питання взагалі в тому, яке джерело інформації зараз розглядається в владних кабінетах Америки. Тобто, якщо спростити, кого читають за сніданком американські дипломати, адже важливо, що не тільки бачити картину з медіа, наприклад, а читати певних експертів, які
також належать до певних груп впливу в Україні. Наприклад, я знаю, існує думка зараз в Україні, що американську дипломатію зараз, так би мовити, трохи вводять в оману деякі групи впливу в Україні, які мають свій вплив і в антикорупційних структурах. І, можливо, саме це заважає американцям діяти так ефективно в Україні, як вони могли б. Адже зрозуміло, що зараз нам дуже потрібна допомога американського союзника за часів гібридної війни, в якій ми зараз усі знаходимося. Тому ось хотів би запитати, хто є авторитетом? Я почну, може, Адріана, і ти можеш додати. Я тільки кілька речей скажу. Щодо наших дипломатів, люди, що цікавляться, щодо людей, що працюють в уряді, є різні джерела інформації. Я знаю, як я працював в уряді американському, і також одна з моїх країн головних, що я займався, було Україна, то, наприклад, наше посольство пересилало матеріали тільки для тих урядів, що вони робили, наші дипломати там студіювали ситуацію і так далі, і так далі. І я, між іншим, мушу сказати, що для мене ця інформація була дуже багато більш, ніж мені, дуже корисна і добра аналітика. Також люди читають українські газети, читають експертів і слухають експертів по Україні і інших. Наприклад, Атлантичний Council має свої. Також група, в якій Адріан і я належали, то Friends of Ukraine Network, Democracy, Civil Society, Task Force. Ми на підставі різних інформацій робимо рекомендації. Люди говорять з різними людьми, очевидно, і в українському уряді, окей, і в Верховній Раді, а також з неурядовими організаціями. Як ви говорите про питання anti-corruption and rule of law, окей, то ми також говоримо з неурядовими організаціями, що займаються тим. So, я думаю, що ми пробуємо і американський уряд, і ті, що колись були в американському уряді, the Washington-Ukraine policy community, пробує слухати з різних джерел інформацію, а потім з того всього виробляти свою думку, про що діється. Я не знаю, чи то відповідає на те, що ви питали, чи то на ваше запитання. Я би погодився з Орестом щодо джерел інформації. Я думаю, що є дуже добрі джерела, що інформації не бракує, достовірної, якісної інформації, аналітики. Мені здається, що більша проблема є, як посприяти тому, щоб ми знаємо, що потрібно, і Україна знає, що потрібно, але як створити умови, щоб ці рішення були прийняті. Тобто, знаєте, як може бути таке, що існують в Україні, скажімо, якісь телеканали і так далі, що пропагують російську точку зору, то може бути якась проблема. Або як може бути, що провалили Вітренка вчора, як приклад, я не кажу конкретно, але тобто багато рішень, що приймаються, вони просто неправильні рішення. І це є те, що Орес раніше говорив про умовність надання допомоги. Так що це ті різні фактори. Як вплинути на ситуацію, щоб Зеленський і влада приймали відповідні рішення, що допоможуть Україні? Це я думаю, що це є більша проблема. Дякую за відповідь.
Так, я хотів, ну, фінальна ремарка. Справа в тому, можливо, що не всі саме в зеленій владі, ну, на мою думку, всі знають, як треба проводити реформи, проте не всі в зеленій владі хочуть цих реформ, і саме на це необхідно звертати увагу, тому що якщо мова зайшла про канали, наприклад, то жоден канал не буде проводити інформаційну політику без конкретної вказівки від людини, яка відстоює конкретні інтереси і готова за це платити. І саме з такими людьми необхідно боротися, і, на жаль, ми потребуємо допомоги в цьому. Ну, поки що ми бачимо певні сигнали, що нам таки, можливо, допоможуть в цьому. Переходимо до наступного питання, бо час у нас обмежений, на жаль. Максим Пригонюк, ваше питання. Так, добрий день і добрий вечір для українців. Вечір для наших заокеанських колег. Це вже день розпочався. Да, перше питання, у мене буде два питання. Перше питання, це буде стосуватися щодо візиту, можливого Джо Байдена на 30-ту річницю незалежності України, яка його перспектива. А інше питання стосується з приводу штату Техас. Як відомо, одним із перших указів Джо Байдена на посаді президента це стало зупинення будівництва стіни на кордоні з Мексикою. І штат Техас є одним з прикордонних штатів, які знаходяться на цій кордон цієї стіни. Да, і за останні дві виборчі кампанії, в 2016 році відрив між, як відомо, штат Техас є республіканським штатом. Да, і розрив на 2016 рік між кандидатом від Демократичної партії і Республіканської партії складав 900 тисяч. На цих виборах вже складало 600 тисяч. Як ви бачите, у майбутньому ця кількість буде дедалі зменшуватися, і штат Техас може стане демократичним штатом, і це буде велика поразка саме для республіканців, адже 38 виборщиків складає штат Техас, і це, можливо, стане таким досить складним саме для існування і майбутнього республіканської партії. Так, це досить цікаво. А, ну добре, я можу розповісти про Техас, арешт, може, про візит Байдена. Я думаю, що демократи дивляться так на демографічні тренди, так. Вони вважають, що вони більш промовляють до потреб урбаністичного населення, так, міського населення, і оскільки багато іммігрантів нових взагалі стають політично активними, тому вони дивляться на такі штати, як Техас або на Флориду, що це може бути їх майбутні виборці. Але інколи це вони є така річ, що вони може недостатньо працюють. Республіканці краще попрацювали з іспаномовними, особливо з кубинським населенням на Флориді, і вони збільшили свою підтримку серед кубинців, латиноамериканців на Флориді. Але з іншого боку, ми бачили інші зміни в кожен штат відрізняється в Аризоні, я говорив про Аризону і про Джорджію. Що це були штати, що ми думали, о, може Техас чи Флорида швидше, але Аризона і Джорджія швидше перейшла до демократії. Так що це багато йдеться про співпрацю, і щоб не можна вважати одну категорію людей, що це наші, вони будуть за нас голосувати. Орес, може, про Байдена. Я також це зачіплю, я згідний з тобою. Є штати також за останні роки, колись були досить твердо республіканські, наприклад, штат, де і Адріан, і я недалеко від цього штату, штат Вірджинія, а тепер більш в демократичних руках. І є багато причин на то. Щодо Техасу, я не дочув все, що ви казали, я тільки додам, я думаю, мене цілком не здивує, як Техас наступні роки стане більш демократичним, частину через ці демографічні причини і, можливо, інших причин. Щодо
візиту Байдена. Ну, перше, це дуже тяжко сказати, бо ми далі маємо COVID, що і як довго це буде, як довго возьме з vaccination і всякі такі питання. Я думаю, що і наші рекомендації, між іншим, Ukrainian Americans for Biden, що ми надіслали адміністрації, власне про це говорять, ми думаємо, що це є більш можливе і реалістичне, щоб це сталося скорше, це би було візита Зеленського до Вашингтону, але не можна нічого виключати. Я певний, що Байден би хотів поїхати до України. Я думаю, що це би було дуже і символічно важне, і практично важне, що він поїхав цього року, бо це є 30-ліття незалежності, чи радше відновлення незалежності української держави. І, але дуже тяжко передбачати, бо також, як я казав в моїй промові, що Америка має дуже багато викликів і навіть на міжнародному полі дуже багато інших пріоритетів. А друге є, треба також, як це може не є можливо, щоб Байден відразу чи аж так скоро міг приїхати, щоб інша дуже високо постановлена людина приїхала, наприклад, Блінкен, держсекретар, або Камала Харріс, віце-президент. So, я думаю, цей рік, 30-ліття незалежності, як мінімум один з тих трьох високопосадовців американських повинні поїхати до України, відвідати Україну. Дуже дякую за відповідь. Дякуємо. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що це певний такий сигнал важливий. І от коли я читала деяку аналітику, чому багато українців, які в Америці, які до цього орієнтувалися на Обаму, раптом на виборах пізніше підтримали Трампа, то одна із причин була те, що вони не відчули такої потужної підтримки, в тому числі от вони очікували, що буде якийсь візит Обами в Україну, в той момент така гаряча фаза от війни була і так далі, і цієї підтримки не було. Тому будемо дуже чекати і сподіватися на цей візит, це для нас усіх дуже важливо. Дякуємо вам. Переходимо до наступних питань. Данило Матвієнко, просимо вас задати питання. Дякую. Перш за все, хотів би подякувати пану Адріану і пану Оресту. Мене звати Данило, я студент 4-го курсу, але на відміну від більшості моїх колег, я не американіст, а все ж таки європеїст. Я більше досліджую історію Німеччини, германіст. Да? Однак, тим не менш, в мене є такі елементи, де прослідковується співпраця здебільшого військової справи між Америкою та Німеччиною. І здебільшого, у мене здається, тут одне буде із питань саме по цьому напрямку. Да? Але перш за все, я хотів би поставити вам три, будь ласка, запитання. Перше, мене цікавить. Дійсно, я сьогодні зробив такі висновки, що дійсно, якщо ми порівнюємо з вами сьогодні і Трампа, і Байдена, то це два таких антиподи. І, в принципі, мені було досить подивитися, вибачте, не дебати між президентом Трампом і кандидатом Трампом, кандидатом Байдена, да? То, в принципі, да, дійсно, це дві такі за поведінкою навіть різні особи. Да? Все ж таки, я хотів би запитати вас, на вашу думку, чому так досить великий відсоток американців все ж таки він і зараз, здається, підтримує Трампа. Тобто, якщо ми подивимося, то різниця у виборах там, здається, не менше 5%, не більше 5%, да? І, ну, більшість українців навіть могли прослідковувати, як там ходили такі воєнізовані дядьки хлопці, да, там Trump Make America Great Again, Trump 2020 і так далі, тому подібне. Все ж таки, друге моє питання, хотів би вам задати. Можете плюс-мінус, будь ласка, окреслити це, в принципі, вже як для мене, як науковця, воєнну політику адміністрації Байдена, зокрема, присутність військово-військова Америки в Європі, тому що, якщо я пам'ятаю, то за адміністрації Трампа тут був дещо такий провал, тому що і американські війська виходили із Німеччини, країну, про яку я досліджую, і так, там була передислокація до Польщі і на Близькому Сході. І третє, сьогодні прочитав буквально новину, що Трамп і представник лідер республіканської партії в Палаті представників, вони із Трампом планують боротися на виборах у 2022 році. Да? Тобто, скажіть, будь ласка, які в них все ж таки можуть бути перспективи, і чи оця сама фігура Трампа не може потягнути республіканську партію все нижче і нижче, тобто з огляду на його репутацію сьогодні в Америці. Дякую.
Добре, ну я це на початку я говорив якраз про цю зустріч лідера більшості демократів, республіканців Маккарті. Він поїхав меншості, я маю на увазі, республіканців Маккарті поїхав до Трампа, так що так, це якраз дуже вирішується це питання подальшої співпраці. Я думаю, що ця коаліція залишається. Я думаю, ми мусимо, я не знаю, чи правильне слово, віддати належне, але зрозуміти, що Трамп дуже вдалий комунікатор. Він як ніхто вмів використати цей формат соціальні медіа, Twitter, і він дуже успішно промовляв до великого прошарку населення американців, міг підбурювати їх почуття, що система для них не працює. І ми мусимо визнати, що економічна ситуація для багатьох людей не така втішна була. Я думаю, він це дуже використав добре, і цю коаліцію, що він побудував, це ці люди, це бізнесмени, яким він дав гарні скорочення податків, це релігійні кола, консервативні. Він їм дав трьох суддів консервативних у Верховному суді. Так що ця коаліція, вона існує, і тому його вплив залишатиметься. Я тільки додам, я думаю, що залишатиметься, але що має сенс, що цей вплив буде зменшуватися, і вже є, так як ми говорили, деякі indications, що зменшається трохи цей вплив. Я певний, що якби був тепер вибори, то він би не отримав так скількість, який він отримав кілька місяців тому. Але буде прошарок населення, таке більш популістське настоєне, деякі вони, ми цього слова, я не думаю, зужили, не всі, але, на жаль, деякі з них є більш такі расисти і дуже такі крайно праві. І буде прошарок населення, я не знаю, скільки це буде, може, чверть населення Америки. Не забудьте, що як на виборах 40% американців навіть не голосують. Окей, 60% треба від того брати. Плюс часом, як людина говорить про республіканську партію і демократичну, вони думають, що оце менш більш 50-50 відсотків кожна партія має, але це не є правда. Здається, і статистика є, що 35% американців кажуть, що вони є демократами, а тільки 25% кажуть, що вони є республіканцями, а деякі кажуть, а решта кажуть, що вони є independents, незалежні. Часом, так як ми знаємо, вони йдуть з демократами, часом з республіканцями на президентських, і не тільки президентських, але також конгресових виборах. Я тільки скоро скажу щодо Німеччини. Не забудь, я це скажу, що санкції, я це не згадав, але це є важні санкції. І санкції, які за Трампа, і це було підтримані і демократами, і республіканцями в Конгресі щодо Nord Stream. Okay? Вони, як то кажуть, північний поток, здається, я забув, як по-українськи кажуть. Так, правильно. Вони далі залишаться. І Байдена адміністрація абсолютно їх підтримує. Я думаю, що наші американські зв'язки з Німеччиною і взагалі з Євросоюзом абсолютно покращуються, і з НАТО, навіть не говорячи про це питання Німеччини, де війська йдуть в Польщі, але наші відносини з країнами, іншими нашими партнерами в Європі, я не маю сумніву, що вони стануть кращими за Байдена. Тут нема двох слів, навіть, так кажуть, в моїй голові, бодай.
Дякуємо. Дякуємо. Ще в нас є питання, але в нас час збігає. У мене питання до спікерів. Чи можете ви ще хвилин 15 з нами побути, щоб ще пару студентів поставили питання? Можете, так? Добре. Тоді питання від Єгора Цицульникова. Доброго вечора, шановні присутні. Доброго ранку, шановні спікери. Дуже приємно знаходитися в такій поважній, солідній такій організації, ну, на такому заході, в середовищі. І я коротку ремарку дам щодо попередніх питань і скажу все ж таки, що якщо Республіканська партія змогла очиститися від нашурувань трампізму, все ж таки її рано списувати. Якщо ми бачимо диференціацію між трампізмом та Республіканською партією, це вже добрий знак, а отже політична боротьба і двопартійна система, вона в основі своїх, фундаменті своїх змін не зазнала, деструктивних змін. Це чудово. Щодо питання, знову ж таки, преференції певні до міністра Байдена з боку української громади, як і до будь-якого кандидата, який прихильно ставиться до України, до української діаспори, зрозумілі, так? Тобто ми судимо по діянням його. А мені дуже цікавий саме тренд, напевно, таку геронтократичність. Чи не можна назвати саме прихильність американців до Байдена як таку реакцію на певні зміни, на певні неочікуваності, на виклики буремного нашого часу постмодерного, і Трамп його як уособлення, так? Прихильність до Байдена не може бути символом саме цієї реакції? Ми хочемо старих консервативних політиків, таких вивірених, таких грамотних, можна сказати, і поміркованих. Чи не є це певною реакцією? І як молодь до цього ставиться? Бо, знову ж таки, на громадському читав про підлітка 18-річного з Техасу, до речі, як не дивно, який здав свого батька ФБР за те, що той приймав участь у штурмі Капітолію. Тобто це теж таки для українців, для пострадянського простору актуальний паттерн Павліка Морозова, так, якщо можна згадати. І друге питання стосується знову ж таки діяльності ставлення саме української діаспори і певних планів щодо гуманітарної повістки в Україні. Якщо знову ж таки ми беремо гуманітарну площину і наші державні інституції, як, наприклад, окружний адміністративний суд, дуже прямо, навіть не викриваючись нічим, так руйнують оці надбання останні 5 років. Як на ці виклики буде реагувати міністр Байден і українська діаспора, саме українське представництво за океаном? Що воно збирається робити, як допомагати українським гуманітаріям берегти автентичну культуру, так і новітні такі реформаторські напрямки, якщо знову ж таки державні інституції і сама українська держава виступає проти них фактично? Дякую. Дякую за запитання. Я думаю, що американський уряд гуманітарні науки в Україні не дуже буде звертати увагу. Це ваша справа. Очевидно, це дуже боляче, скажімо, чи важливо для діаспори завжди було і буде. Але я думаю, що дуже багато і ваш український інститут пропагування українського іміджу в світі, і багато дуже потужних рушійних сил. Так що, я думаю, що це, дивлячись на цю аудиторію, я думаю, що все буде добре в гуманітарній сфері, з гуманітарними науками в Україні. Так, я думаю, що Байден, кажуть, що американці завжди обирають президента як реакцію на попереднього президента. Так що так, я думаю, Байден є його більш спокійний такий професійний підхід, це є реакція на Трампа. Я думаю, історично кожен президент є відповідь на попереднього президента. І я дуже вважаю, що нам потрібні дві сильні, дуже професійні партії. Конкуренція дуже потрібна, щоб не було поменше корупції, були цікаві ідеї і так далі. І ще одна річ щодо молодшого покоління, я думаю, що для них це дуже такі складні часи із пандемією,
і що зараз світом керують люди, що всім понад 50-70 років в Америці, там і в Конгресі, там Ненсі Пелосі, і Мітч Макконнелл, і Джо Байден, і всім понад, геть понад 70 років. Так що я думаю, що для молоді це є такий так само час. Надіюся, що їх час приходить, і я думаю, що молодь дуже має цю енергію, і вона хоче так само трошки мати, щоб більше уваги зверталося на її потреби і питання. Дякуємо. Ну, ми, власне, так і намагаємося звертати насамперед увагу на потреби молоді. Тому питання ще від однієї молодої людини. І це вже буде останнє питання. Будемо дуже просити, щоб це було єдине одне питання. І спікери також, щоб намагалися швиденько на нього відповісти, бо вже бачу, що люди втомилися, вже у нас хочуть вечеряти, у вас вже час ланчу. Тому будемо рухатися до завершення. А останнє питання задасть Кріс. Дякую. Власне, повернемось, напевне, до питання санкцій щодо деяких громадян України за їх втручання в американські вибори про російські наративи. Власне, одна із цих людей, які одна із цих осіб, це Олександр Дубінський. Недавно його ютуб канал також було заблоковано за поширення дезінформації щодо виборів про Сполучені Штати. І тим не менше, його досі не виключено із президентської фракції, куди він належить. Власне, якщо такі нерішучі дії будуть продовжуватися, якщо такі, власне, напевне, потакання проросійським силам всередині України будуть зберігатися. Як довго адміністрація Байдена буде йти на зустріч нам? Це є дуже-дуже добре і складне питання, і ніхто не знає відповідь, як довго буде. Та, як я сказав, адміністрація Байдена і Америка взагалі не буде цілком abandoned, залишати Україну особливо, але якість, the quality of assistance і нашого партнерства багато значить, you know, глибина того партнерства. So, як далі цього не буде і не буде тих реформ, про які ми говорили, особливо в ділянці rule of law, ділянці верховенство права, це може бути проблематично для наших спілкувань з Україною, для наших US-Ukraine relations. Є деякі механізми, знаєте, ми можемо накладати санкції на таких, як Дубинського, або Деркача, або Теліженка і інших, або Медведчука, інших, але ми не можемо робити то, що ми не можемо форсувати нічого, правда? Ми не маємо цю змогу і цю силу, і не повинні навіть це робити. Це є ваше діло. Я надіюся, що... Але буде тиск. Не забудьте, скільки Байден, як був віце-президентом, натискав на Порошенка і інших, щоб він проводив антикорупційні реформи і так далі, і так далі. І таке буде далі. Може бути, так як я згадав, conditionality з нашою допомогою, що, скажімо, в деяких секторах ми, може, не надамо тої міри допомоги, як ми би інакше допомогли. І, наприклад, може санкції також індивідуальні проти таких людей. So, може, є деякі механізми, але, you know, we can't do the work for you. Right? Ми не можемо робити то, що ви мусите самі собі допомогти. Ми тільки можемо пробувати. Але я вам одне скажу, що, приходиться до теми антикорупції і судової реформи, адміністрація Байдена буде багато більш голосна на ту тему,
чим була адміністрація Трампа. Бо Трамп, очевидно, сам скорумпований і взагалі не дбав про такі речі, та як корупцію. So. Дякуємо. Дякуємо. Я бачу, що всім сподобалася ця відповідь. Ми розуміємо, що ми маємо самі робити домашню роботу свою, ніхто за нас її не зробить, але сподіваємося, що і влада наша скоро дійде до розуміння цього всього. Ми дуже дякуємо. Адріана, ви ще хотіли щось сказати? Ні, я справді ні. Мені просто було цікаво, цікавий збіг обставин, що я з Клівленду, з Орес з Клівленду, Анастасія зараз в штаті Огайо, і оскільки ми про олігархів згадали, і ми з Орестом, не клівленці, ми завжди великі патріоти нашого рідного міста, але ми розуміємо, що це старе промислове місто, проблема іржавілих міст, так, в Сполучених Штатах, але ви повинні знати, що, може ви знаєте, що олігарх Ігор Коломойський так купив немалу кількість нерухомості в нашому рідному Клівленді, робив інвестиції, так що воно все, ми все, всі якось пов'язані тут. Це свідчить про те, що місто дуже гарне і має перспективи насправді, тому що олігархи знають, куди вкладати свої гроші. Це цікаво, справді. Ми дуже дякуємо нашим спікерам. Дуже така цікава в нас розмова склалася. Мені здається, що вона була корисною, цікавою. І хочу відзначити, що як завжди, от у нас з Адріаном це буває, а цього разу до нас і Орес долучився в цьому. В дружній такій атмосфері дуже приємні, невимушені. Якось, бачите, ми на спільній хвилі всі, судячи по питаннях і по відповідях. І це дуже приємно, що, бачите, ми створюємо такі трансатлантичні зв'язки між Україною і Штатами, та, тобто поєднуємося знову ж таки цими зв'язками, маємо спільне бачення, і це просто чудово. Можливо, хтось хоче на завершення щось сказати, то просимо. Так, дуже дякую нашим шановним спікерам, колегам з кафедри, з факультету, особливо спасибі нашим студентам, які виявили великий інтерес, і ще, звичайно, були питання, але це вже для наступних наших заходів. Така тема, що нікого байдужими не залишає, і американісти відзначились, студенти, і германісти, і освітня програма у нас ходознавство є, зокрема, студенти, єгиптолог із Чехії задавав питання, Максим Пригонюк, відомий студент, тюрколог, також питання про Техас задавав. Ну, тема, звичайно, топова. Американська демократія, яка була взірцем для всього світу, пройшла тяжкі випробування, але, як то кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. І сподівання, і віра, що Америка вийшла сильнішою з цих випробувань. І українські жодного разу на жодних виборах американських українське питання так гучно не звучало, як нині в різних контекстах, і в позитивних, і в не дуже позитивних. Але, очевидно, американсько-українські відносини зараз виходять на новий, на кращий рівень. Перспективи їх розвитку є міцнішими. Багато в чому залежить це і від, як від того, як українці зроблять домашнє завдання. Але ми свій внесок в розвиток українсько-американських відносин робимо і сподіваємось на такі заходи, на такі зустрічі і в нинішньому форматі, і в більш ширшому форматі. Ще пів секунди сказати, що якраз пан Адріан і пан Орест, це є ті інвестиції в українську гуманітаристику, американістику, які завжди поза увагою американських урядів. І ми ці інвестиції приймаємо, і ми ці інвестиції перетворимо в те, що, мабуть, я тут ще трошки процитую Байдена, його файнал, да? Те, що він сказав, so with purpose and resolve, we turn to the task of our time, sustained by faith, driven by conviction, and devoted to one another and to this country we love. Це, мабуть, такі прекрасні слова, які знову-таки стосуються і Америки, і України, Америки одночасно. Дякуємо, дякуємо. Будемо підсумовувати ще раз на завершення. Дякуємо всім учасникам нашого заходу, нашої зустрічі. І насамперед Адріану та Оресту. Ми дуже раді вас бачити завжди. І будемо раді, якщо це продовжиться надалі в якомусь форматі, теж, можливо, будуть якісь теми, які ми зможемо обговорити.
Дуже дякую, це було надзвичайно приємно з вами поспілкуватись. Дякую, ми нам завжди з вами приємно. Спасибі величезне. Ви бачите, як нам важко зі студентами, скільки в них запитань постійно, що треба нам допомагати. Да. Так, ось студенти теж пишуть, що вони дякують в чаті, пишуть дякуємо, дякуємо, було цікаво. Нам теж було цікаво, тому ми сподіваємося на продовження. Дякуємо всім за участь, ну і будемо прощатися. І дякую вам також. Бережіть себе, хай щастить.